Галина Тимчишин мешкає на вулиці Липківського, неподалік парку Знесіння. Жінка обурюється. Щодня вона та її сусіди страждають від неприємного запаху та галасу. Нарікає усьому виною домівка врятованих тварин, що розташована у парку. Тут якби над головою нам, розумієте? Вночі вовки виють. Я гіпертонік, я не можу спати при закритому вікні, мені треба повітря. Я не можу спати. Відтак вона ініціювала збір підписів мешканців на підтримку виселення домівки врятованих тварин. Підписали 20 сусідів. Тепер листами стараються достукатися до чиновників. Якщо притулок не зможе переїхати, то хочуть, щоб провели каналізацію, бо через застоювання фекалій вулицею стоїть сморід. Викликали поліцію, поліція не приїхала. Зверталися на міську раду, тільки обіцяють люди, от ці сусіди з підписами і так далі, і так далі. Я думаю, що той притулок перенести. Якщо його вже не перенести, то хоч каналізацію, просто вклинитися. У домівці врятованих тварин мають іншу версію. Кажуть, справжня причина не шум і не сморід від тварин, а банальне бажання поживи. Мешканці, мовляв, кинули оком на їхню територію. І тепер вони хочуть все більше і більше розбудовуватися, будувати собі якісь там свої особисті сади, що насправді має бути людським і загальнодоступним для всіх львів'ян. Яку землю? Яку землю? Нам треба свіже повітря, як було колись. Керівництво парку стоїть горою за домівку. Кажуть, все необхідне у тварин є. Та й прибирають за чотири лапами мешканцями регулярно. Тварини взяті на баланс, вони вакциновані, вони доглянуті, розписаний раціон відповідно до всіх норм. Вольєри, які побудовані з допомогою як і парку працівників, так і волонтерів, небайдужих людей, це навіть більше по деяких моментах в нормах і в площах, ніж передбачено. Відтак переїжджати добровільно домівка врятованих тварин не хоче. Чи переселятиме мерія їх примусово, у Личаківській райадміністрації відповідати не поспішають. Андрій Дідводюк та Віталій Дмитерко, Правда наживо, телеканал НТА.